Друзі, продовжується ранок на телеканалі UA Чернігів. І розвиватися та навчатися ніколи не пізно. Саме тому ми з Тетяною разом з вами прямо у цій студії будемо цим займатися. До нас завітали представники програми «Міні Едкемп Чернігів». Що то воно таке та хто вони такі, ви дізнаєтеся зараз. Антоніна Федорченко – педагогиня, організаторка, вчителька біології Чернігівського обласного педагогічного ліцею для обдарованої сільської молоді. Хобі – спілкування з дітьми, учнівством, реалізація спільних проєктів. Любить робити поробки з природних матеріалів. Переможниця обласного етапу всеукраїнського конкурсу «Вчитель року 2017», учасниця проєкту Global Teacher Prize Ukraine. Другий рік поспіль координує не конференцію для вчителів EdCamp у Чернігові. Олександр Павліон – вихователь, вчитель ліцею. Викладає курс «Громадянська освіта». Полюбляє проводити час із задоволенням, подорожувати по Чернігівщині. Найбільшою нагородою для себе вважає щирі посмішки дітей. Доброго ранку, шановні! Доброго ранку! Вітаємо. Отож, сьогодні у вас стартує проєкт під назвою «Не конференція». Ви позиціонуєте саме такий формат. Що це за формат? Чому такий надзвичайний? Це новітній формат, який передбачає собою вільну ініціативу. Це такий освітянський форум, який проводиться по всім куточкам України вже четвертий рік поспіль. Ми є регіональна, не конференція для освітян, міні-едкемп Чернігів. Я так розумію, що у вас формат… Я вас перебив? Ні, не прибув. Я просто розумію, у вас такий формат, що не все відбувається на одній локації. У вас їх багато, багато кабінетів, так? Тому що я навіть одразу читаю закон про дві ноги. Тобто я можу там подивитися, мені там не сподобалося, піти в інший кабінет і слухати щось інше. Не те, що не сподобалося, так, дійсно, діє закон про дві ноги. Кожен і кожна після невеличкого спідгікінгу, швидке знайомство з усіма спікерами та спікерками нашої неконференції, може для себе визначитися, на яку із локацій їм цікаво би було піти. Наприклад, якщо це вчителька початкової школи, то їй, ну, навряд чи буде цікаво хімія 11 класу. Тому вона для себе обере, звісно ж, початкову ланку, ті спікери і спікерки, які будуть презентувати нову українську школу. Тобто вони можуть вільно визначитися, куди саме піти. Якщо учасник чи учасниця, ну, субота, програма надзвичайно насичена, дуже втомилися, вони можуть піти до кімнати тиші, в нас буде і така, і з креативний простір, з пуфами, із іграми якимось, можна просто посидіти в тиші. А можна ми після роботи до вашої кімнати тиші прийдемо трошки посидимо? Звичайно, наша професійна психолог вас там підтримує, якщо вам потрібно. Навіть є. Потужна команда, але якщо я хочу відвідати одразу, ну, можливо, не все, але ось два кабінети там, де про хімію і про… Початкові школи. Початкову школу. На жаль, клонувати себе ви не можете. Чому? Але ви можете 20 хвилин, чи скільки вам достатньо часу, послухати одного зі спікерів і далі вільно перейти тихенько до іншої локації. І ніхто не образиться, тому що всі розуміють, що це вільна ініціатива. На рахунок спікерів та локації, давайте поговоримо про те, які теми, на які теми будуть робитися доповіді. Ми знаємо, що пан Олександр є одним із спікерів, і ми обов'язково поговоримо про те, чому ви навчатимете людей, які прийдуть вас послухати, але все-таки, хто із ваших колег приїде і про що говоритимуть? Пан Олександр. Стосовно колег, дуже багато спікерів, які залучені по всій Україні. Серед них можна представити ті спікери, які діють на нашій Чернігівщині, в місті Чернігові. Також дуже багато представників, які являються міжнародно відомими. Серед них можна, якщо брати Чернігів, це Іван Богданов, ви також знаєте, Інна Чистенко, також Оксана Артеменко, місто Київ. Якщо говорити про загалом назву нашої події, то ми її називаємо як «25 кроків до НУШ, до нової української школи», і «Р» ми виділяємо великою. Тому що наш навчальний заклад, обласний педагогічний ліцей, цього року святкує 25-річчя. І тому, звісно ж, родзинкою неконференції стануть всі інноваційні практики розвитку освіти за 25 років незалежності України. Всі родзинки нашого ліцею від спікерки Ганни Коломії
від директорки нашого навчального закладу. І, звичайно ж, наша театральна феєрія від учнівства «25 кроків до успіху» режисером, постановником якого є наш великий друг-товариш Олексій Биш. Тому... І наш він також великий друг-товариш, я вам більше скажу, він цьогорічний ще й Святий Миколай. Клас, традиційно. Справді Святий Миколай. Діти, не слухайте Тетяну, Святий Миколай існує. Його просто звуть Олексій. Так. В інший час, окрім новорічного. По паспорту, по біометричному паспорту. Так, повертаємось до нашої розмови. Основна тема вашої не конференції, весь час боюсь помилитись, це як прийти Чернігівській освітній базі так до нової української школи. Ви можете по пунктах зараз причислити, чого не вистачає нашим освітянам для того, щоб впровадити нову українську школу у всіх навчальних закладах? Ви знаєте, ви ставите мені надскладне завдання, тому що кожен вчитель, кожна вчителька для себе визначають свою зону росту, свою зону розвитку. Звичайно, всьому вчительству, мені здається, всієї України, не вистачає ось цієї свободи. Цю свободу у виборі, не боятися ступити ногою, да, проголосувати ногами, перейти до іншої локації. А що ж про мене подумає, так? Не боятися того, що можна піти попити каву з друзями під час нетворкінгу і просто поспілкуватися, обмінятися якимись думками. Як вчитель, який звик до певних стандартів, до певних шаблонів, від дзвінка до дзвінка, може виховувати, навчати дітей бути вільними і виявляти свою точку зору, проявляти свою ініціативу. Оцей не конференція, цей формат об'єднує таких освітян, які готові змінюватись, які є вільними, тому що це субота, для багатьох це вихідний день. Але аналізуючи реєстраційну форму, тому що на конференцію потрапити треба було пройти доволі такий суворий відбір із заповненням Google форми, ми аналізували кожну з них, проводили інтерв'ю серед учасників та учасниць і відібрали ту кількість, яку ми можемо розмістити в своєму навчальному закладі, бо ми обмежені як простором, так і часом. Дуже багато є мотивованих освітян в Чернігові, в Ніжині, в Славутичі, по області в нас дуже велика кількість зареєструвалися із саме районних центрів, із об'єднаних територіальних громад. І це надзвичайно приємно, що в нас від усієї України. Тобто це вчительство круто. Готове на те, щоб здобувати нові знання, обмінюватись цим досвідом. А досвід колосальний. Але, пане Олександр, допоміть, будь ласка, ви. Ну, чи можна за один день змінити світогляд, буду так казати, консервативний вчителі? Це можливо? Так, можна. Потрібно вийти зарано. Можна? За один ви день. Так просто. За один день. От просто така атмосфера едкемпу, те, що ти приходиш і отримаєш задоволення від того, що ти робиш і що роблять інші люди. Ви ділитесь, ви обмінюєтесь інформацією, ви обмінюєтесь контактами. Контакти в майбутньому, тому що едкемп – це в нас великий хвіст. Є такий принцип? Принцип довгого хвоста. Довгого хвоста, коли ви побували на одному едкемпі, обмінялися якоюсь інформацією, потім можете зателефонувати, зустрітися, увільнити для себе час. І продовжити цю обмінювати тему. Так, продовжувати, ділитися. У нас є навіть один із прикладів ось такого залучення до організації едкемп. Минулого року ми на своїй базі проводили першу неконференцію. В Чернігові була ще одна, її проводили на базі 19-ї школи, пані Яніна Тимошенко була її координаторкою. Так що це у нас вже була третя подія в місті Чернігів, не конференція. І в нас була одна колежанка, яка ходила і казала: невже це важливо? Оці фотозони, та, які ви там створюєте, оці незрозумілі вуса, якась мішура, якісь гасла, хештеги, це кумедне слово ви придумали, невже це потрібно? Виявляється, вчительству це те, що найбільше потрібно. Всі просто летять до цих фотозон, прагнуть сфотографуватися з білими воронами, адже едкемп – це місце, куди злітаються білі ворони в освіті. Але на сьогоднішній момент ця вчителька, яка минулого року ходила і дивувалася, як так? Вона на цьому едкемпі вже є спікеркою і веде теж відкритий урок, тому нам надзвичайно приємно. І мені цікаво щодо спікерів, а як проходив відбір на роль спікера? На роль спікера можна було пройти на роль трьома шляхами. Когось ми особисто запросили, виходячи із тематики неконференції, тому що все-таки ми хочемо залучити і директорів навчальних закладів, щоб і вони теж мали слово, тому що вони впроваджують ці ініціативи згори. І також є партнерські організації, які за допомогою яких і взагалі організовуються неконференції по всій Україні, вони мають своїх спікерів. І є частина спікерів та спікерок, які зареєструвалися через Google форму. Попросилися самі, можна? Попросили
дізнатися самі можна, так, і ми, якщо ця тема є актуальною, то якщо це музичне мистецтво, в нас не виявилося бажаючих викладачів саме музичного мистецтва взяти участь, то для чого такий спікер? Ну, це не є актуальне. Пане Олександр, ви будете однією з тих людей, які проводитимуть відкритий урок, так? Так, відкритий урок. Розкажіть, з якого предмету і головне, що ми хотіли почути, які принципові відмінності будуть вашого уроку перед звичайними стандартними там, того ж предмету, того ж класу? Ну, стосовно предмету. Предмет інтегрований курс громадянського освіта і однією з тим, яку ми вибираємо, тому що зараз позиція громадянська позиція дуже актуальна, щоб бути якби патріотом, щоб любити свою країну та багато іншого. Одним з розділом буде медіаграмотність, тому що дуже багато інформації навколо доходить до нас, і ми не можемо її аналізувати конкретно. В чому буде фішка? Фішка буде в тому, що ми будемо бачити, знаходити, що таке фейк, що таке джинса. Джинса, не джинса, а джинса. Ми знаємо. Ну, ви знаєте, ну, мабуть, це, не знає. Якщо хтось із глядачів дуже чи не знає, це рекламна інформація, яка не маркована як реклама. А подається, як звичайно. Так. А далі, що таке маніпуляція, що таке пропаганда? Тобто, молоде підростаюче покоління повинно розібратися в цьому, щоб мас-медіа не маніпулювали їхніми думками. І діти будуть висловлювати свої думки, свої бачення, як цього уникнути і для чого такі маленькі вміння, знання потрібні в майбутньому. Дивіться, діти зараз знаходяться в такому інформаційному потужному середовищі, вони можуть дістатися до будь-якої інформації і фактично дізнатися те, що їм потрібно протягом кількох хвилин, так, через інтернет-мережу, це зараз дуже-дуже-дуже доступно. Що б ви, як от фахівець у цій сфері, що б ви порадили, можливо, батькам або вихователям, або викладачам, як їм у своєму шкільному чи сімейному середовищі захистити дитину від того всього шлаку, який є, окрім корисної інформації для дитини? В першу чергу, батьки теж повинні бути медіаграмотними, тому що вони повинні розказати дітям, що є актуальним, що є правдивим. І в цьому великому потоці інформації потрібно аналізувати, щось виокремлювати, щось викидати. А якщо так не виходить, на допомогу у нас є той же самий інтернет, ті ж самі додатки є, які є в нашому комп'ютері, де ми можемо точно знати, звідки взялася ця фотографія, звідки є це посилання. І хотілося б іще додати те, що медіаграмотними і взагалі людиною, яка знає інформацію, вміє її володіти і вміє доносити людям, в наш час дуже багато, але потрібно, щоб була ця інформація правдива, щоб вона нікому не нашкодила. Ну, ось я бачу, тут є, є такий невеличкий буклет. Перша експертна паралель, друга, третя і учительська паралель. Так. В чому різниця? В тому різниця, що формат таким передбачає, оскільки тут принцип є вільна ініціатива, і ще один принцип – це те, що програма визначається у день проведення неконференції. В програмі є частина незаповнених полів так, для того, щоб туди могли, проявивши вільну ініціативу, вписатися, пройшовши теж спеціальне голосування вже в день проведення неконференції, ті, хто готові поділитися своїм досвідом із числа наших учасників та учасниць. Тобто під час спеціальної вчительської сесії наші фасилітатори проведуть з ними невеличке обговорення для того, щоб кожен і кожна могли висловитися, що вони готові сьогодні дати тим, хто приїхали. Адже ще один такий неформальний закон – дай, якщо зможеш, візьми, якщо хочеш. А якщо не подобається, тому можна пити каву, розважатися, спілкуватися. Антоніно, ну дуже ви смачно розказуєте про свій захід, але останнє в мене питання, як викладачі, вчителі, вихователі
після вашої конференції зможуть реалізувати, втілити в життя ті знання, вміння і навички, які ви їм запропонуєте, яким чином у них це може вийти. Я попрошу відповісти і вас, і пана Олександра. Це вже залежить від вибору кожного і кожної, тому що ефект довгого хвоста, як би це кумедно не звучало, але він має бути. Це не може бути просто таке переходження з одного кемпу на інший, з одного форуму на інший, але це має виливатися ще в реальні якісь дії. Це може бути педагогічна рада на базі своєї школи, яку організують у форматі едкемп. На 30 педагогів, і це дуже легко. Але як ви бачите практичне втілення? От, наприклад, прийшла людина у понеділок, будучи так у вас на конференції в суботу, приходить в понеділок, і що вона має робити? Чи розказати усім в учительській, які новинки вона почула? Чи стати біля дошки і щось почати нове робити з учнями? Чи залишити їх на перерві і влаштувати якийсь інтерактив? Які практичні дії втілення ви бачите у своїх учнів? Рівні підвищення кваліфікації, вони надзвичайно широкі. Від просто розмов в учительській, як ви правильно помітили, можна донести своїм викладачам, тому що будуть пакети від партнерів, де будуть розміщені певні інформаційні матеріали, певні посилання на ресурси, певні підручники, посібники, які можна просто розкласти в учительській. Все, люди діляться, це захоплює. По-друге, це можна провести якусь педагогічну академію, якесь педагогічне спілкування за чашечкою чаю чи організувати якісь маленькі посиденьки учительські для того, щоб передати цей досвід. І, звичайно ж, впроваджувати ці знання, здобуті на едкемпі, в своїй щоденній роботі з учнівством. Гаразд, пане Олександре. Як уже нагадали, це контакти є, можна подзвонити цій людині, домовитись, щоб зустрітись, щоб вона приїхала в ваш навчальний заклад і цю цікаву тему донесла до вчительства і до учнів. І ще в мене є класна ідея. Можна організувати едкемп, виграти наступного року коробку і відчути на собі, що означає бути координатором чи координаторкою не конференції. Ми дуже вдячні вам за те, що ви сьогодні до нас прийшли. Зараз є у вас унікальна можливість, знаєте, запросити, взагалі потрібно зареєструватися, чи я можу просто так прийти? Ні, вас ми запросимо, тому що ви очі, вуха наших освітян і всіх, хто нас слухає і бачить цієї вранішньої суботи. А звичайно, треба було пройти відбір. Тому, на жаль, ми обмежені і в нас є вже реєстратор, реєстраційна форма, люди заповнили її, вже списки сформовані. В якому разі, якщо вам стало цікаво і при тому ви освітянин чи освітянка, так, наступного року чи, можливо, навіть скоріше, шукайте по всій Україні. EdCamp Ukraine, є така спільнота відповідального вчительства, Facebook. Є посилання на різні едкемпи, тому що по всій Україні цього року і наступного року, вже 2019-го, відбудуться не конференції. Вони є спеціальні, регіональні, магістральні. Кому це цікаво, вони обов'язково знайдуть і доєднаються. Сподіваюсь, ми розбудили цей інтерес.